як воно буде в нас. Дивись, ліщина виходить на комерційну латисі. Мало це вже буде рости, ну, рішка немає. Вчора якраз міністр казав, що ми покращили прогноз врожаю. З запасом на всю площу. На площу і, ну, освітлювався горішки, рада першого Можна, можна пройти трошки далі, там більші горішки, бо це щось маленьке. Фактично, фуртук – це латинська назва, річина – це українська. Оце приблизно вся різниця. Так, це добре, потім воно перемішується, землею пересипається, вставляється дерево і руками закопується.